рада, что мы обсуждаем реальные практические примеры. То есть каждый привносит свой опыт, свое видение. Поэтому вот как раз такого рода форумы, они позволяют увидеть и передать опыт от опытных юристов к молодежи. І розглянути питання можливого співробітництва корпоративних юристів з представниками юридичного бізнесу в Україні. Цього року форум корпоративних юристів Асоціації правників України приємно вразив мене як рівнем доповідей, так і фаховістю спікерів, які приймали участь. Как обычно, была рада увидеть всех своих замечательных коллег, поделиться новостями, пообменяться мыслями. Очень горячая дискуссия была на нашей панели. Действительно, были фантастические вопросы, как говорила моя коллега Надежда Белоус. Панелі були успішні інхаузи, керівники юридичних служб, кожен з яких пройшов свій шлях. То ми живемо в досить динамічному світі, ми живемо в досить динамічній країні. Ну, звісно, то не завжди гарно, але, ну, як мінімум, то цікаво. Заходи АПУ мають практичне значення. Той, хто їх відвідує, може взяти для себе приклади колег, як вони позитивно вирішують справи, тому всім рекомендую відвідувати заходи АПУ.